Я все-таки волей неволею плию життям, яке схоже, напевно, на інших. Чи може воно відрізняється зовсім від того життя, яке повне приколів, підколів, уколів та все-таки інше. За першу піднявшись в обломі із ліжка, зігріти себе філіжанкою кави, а потім бока почесавши у вікон, дивитися, як квітне любима держава. І бавитись сонцю, і бавитись людям, яким будеш ти абсолютно по боку. Ну що в них немає вже більше роботи, щоб допомагати лобу молодому. Та скаже так, гей! А потім, коли настоїшся вдоль, звичайно, що треба піти погуляти, щоб друзів зустріти і не друзів також, чи просто пройтися і тіло розм'яти. І ось ти уже одягаєшся швидко, неважно у що, головне, щоб у модні, тому що не знаєш, куди ти потрапиш, а ти завжди в формі, і це природньо. І тут в тебе раптом з'явилось бажання чогось там зробити, а де ти не знаєш, набивши стрілу десь, напевно, у центрі, ти квартал за кварталом перемагаєш. І з настроєм цим тобі точно, що попік, пробігтися вниз чи піднятися вгору, стоїш і чекаєш, коли він вже прийде, зірвавши тебе у цю ранню пору. Хто скаже так, гей, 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 хто скаже ні, гей, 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 хто скаже так, гей, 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 хто скаже так, гей, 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 хто скаже ні, гей, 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 хто скаже так, гей, гей. Птахи полетіли до сходу, і сонце потрохи сідає за обрій. Цінуючи день та хорошу погоду, ти все зберігаєш традиції добрі. Зайшовши до друга у стару кав'ярню, йому ти розкажеш, як день зі скінчився, що бачив, що чув, що цікавого знаєш, і гроші за келих віддати для годиться. Щоб день закінчився по повній програмі, ти сходиш до Двушки або до Нью-Йорку. Що робиться там, тобі добре відомо, гуляє братва з середи до вівторку. Закававши марку під рейва удари, можливо покуриш за коду і п'ять. Посунеш додому, товкаючи шкари, щоб завтра почати усе це спочатку. Хто скаже так, гей, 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 хто скаже ні, гей, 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 хто скаже так,